Я на цю сцену хочу запросити нашого богуславського Кузьміна. Хто знає, колись був Володимир Кузьмін, дуже чудовий музикант. Зараз на сцену я запрошую Анатолія Тимковського, який від нього зовсім не відрізняється. Запрошую. А для вас він дарує чудову пісню «Сказка моєї житті». Зустрічайте. Поверить чуду, но в душе моей весна. Я тобою очарован, светлый ангел неземной. Я любовью околдован с той поры, как ты со мной. Такую, как я давно в тебя влюблен, ты сказка моей жизни, сказка моей жизни, сон наяву. Я для тебя живу. Сказка моей жизни, сказка моей жизни, сон наяву, я для тебя живу, я для тебя живу. Ты сказка моей жизни, сказка моей жизни. Я тебя живу.
Анатолій Тимковський, Богуславський Кузьмін. Дякую. Дійсно, дійсно казка, дійсно чарівна. Зі святом тебе, дорогая. Це від бившого телекома. Ми їх там багато концертів зробили. Дякую, Анатолій, дякую. Ще раз ваші описки. Вам що не сподобалось? Чудово!